Понад 10 тисяч пасок планують випекти у одній з пекарень Кропивницького. Уже тиждень готують різноманітну великодню здобу. Наразі в нас підходять пасочки королівські. Вони виготовлені з цукатами, з лимоном, з апельсином, натуральним пропущеним через м'ясорубочку, з клюквою вяленою, з родзинками. Така ароматна пасхальна випічка. Цю та ще з десяток різноманітних видів пасок випікають 8 кухарів, прикрашають білковою та шоколадною глазур'ю. Уже 5 років опікуються кондитерським цехом подружжя Тетяни Рославцової та Романа Яковенка. Через війну цех не закрили, а навпаки посилили потужності та переорієнтували виробництво. Окрім постійних замовників з Кіровоградщини, хлібом та випічкою забезпечують Херсонщину, Харківщину, Миколаївщину та Дніпропетровщину. Зменшили асортимент, який був раніше. Раніше ми виробляли 60-65 позицій. На даний час, щоб ускорити процес, ми зменшили до 10 позицій. Наразі підприємство забезпечує своєю продукцією гуманітарний центр для переселенців. Там у продуктові набори вкладали печиво, а напередодні Великодня замінили його на паски. У такий спосіб волонтери підтримують місцевих виробників, тому вирішили віддячити Роману і запропонували ідею для ребрендингу. Вводимо новий бренд «Лакотка Кропивницького». Пісочне печиво, облите глазур'ю, посипане кокосом. В нашому регіоні лакотки – це вкусняшки. Придбати лакотки та великодні паски можна на колгоспному, центральному та овочевому ринках. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.